Доброго ранку, good morning. Абсолютно вірно. Як тільки ми з вами потрапимо за кордон, знання англійської мови там нам зразу автоматично знадобиться. Ви знаєте, дуже часто мене учні питають: от два дуже простих питання в українській мові: ти зайнятий? Ти працюєш? Здавалося, все одне і те саме. Ну що тут може бути такого особливого? Але чому ти зайнятий в англійській мові? Це are you busy? А ти працюєш, це do you work? І мені люди кажуть, от господи, ну чому ж це так складно? Ну як так можна було придумати мову, в якій два абсолютно однакових питання в українській задаються повністю по-різному в англійській мові? То як же з цим бути, друзі? Як з цим жити, щоб ви знали, коли говорити are you, а коли говорити do you? Саме про це говоримо в сьогоднішньому випуску рубрики «Англійська з поліглотом». Все насправді дуже просто. Кажіть «are you», якщо у вас в реченні немає жодної дії, і ви описуєте просто певне місце знаходження, тобто де ви є, або ваш стан. Наприклад, «are you happy?» – ти щасливий, або «are you busy?» – ти зайнятий. Якщо задати запитання, що ти робиш, власне, «are you busy?» – ти зайнятий, що ти робиш? Нічого. «Are you happy?» – ти щасливий, що ти робиш? Нічого. Наприклад, ти в Києві. «Are you in Kyiv?» – так само, що ти робиш? Нічого. Тобто, коли у вас дії нема, завжди говоріть «are you» і це буде виграшний шлях, вас зрозуміють. Друга ситуація, друзі, це коли ж у вас в реченні є абсолютно чітко визначена певна дія, тобто ви щось робите. От порівняйте. «Do you live here?» «Ти тут живеш?» «Що ти робиш?» «Живеш?» Є певна дія. Або «Do you speak English?» «Ти говориш англійською?» «Що ти робиш?» «Говориш». Коли у вас дія є, друзі, говоріть «do you?» Так само це стосується і стверджувальних речень. Наприклад, ви говорите «I'm happy», «я щасливий». А що я роблю? Нічого, так? «I'm at home», «я вдома», як ми з вами зараз усі знаходимося вдома в більшості випадків. А що я роблю, коли я вдома? Нічого, тобто дії немає. Говоримо «I am». Якщо ж ми задаємо запитання, скажімо, говоримо «I work», «що я роблю, я працюю», або «I sleep at home», що я роблю, я сплю вдома. Ось така от проста логіка, друзі. Підсумуємо. «I am» – це для стану або вашого місця знаходження. «I work» – це для опису певної, чіткої, конкретної дії. Дуже часто чомусь українці говорять «I am work», що дослівно перекладається «я є робота». Друзі, нікому такого не кажіть. І буде вам щастя. Тому вживайте правильно частки «are you» та «do you» за кордоном. Ми всі дуже скоро сподіваємося, що літаки такі полетять, кордони відкриють, і ми зможемо знову вільно подорожувати та спілкуватися іноземними мовами за кордоном. З вами був Іван Бобров, рубрика «Англійська з поліглотом». Дякую вам за увагу.